Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайв. Далі будемо детально говорити про нові спроможності, які є у Збройних сил України. Мова йде про те, що тепер західною зброєю можна бити по території Російської Федерації, хоча і з певними обмеженнями. До нашої розмови одразу долучаю Ігоря Романенка. Це генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу у 2006-2010 роках та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Пане Ігорю, мої вітання вам. Вітаю вас. Пане Ігорю, дивіться, яка історія. За даними джерел каналу Sky News британського, у неділю український військовий літак вперше здійснив удар на території Російської Федерації. В районі Білгорода було уражено командний пункт. А також в суботу Сили оборони уразили російський десантний корабель в Азовському морі. Щодо другого інциденту, я про це питав у представника головного управління розвідки Андрія Юсова, чи можуть вони підтвердити або спростувати. Він і не підтвердив, і не спростував, сказав, давайте дочекаємося офіційного зведення Генерального штабу. На вашу думку, все ж таки, чи вже використовують Збройні сили України західну зброю для ударів по Російській Федерації, яку саме, в яких цілях та в якому обсязі? Ну, які цілі ви сказали? Обсяг дві цілі, по прикладам вашим. І, на мій погляд, це початок. Із того, що знята заборона, ми знаємо, скажімо, і британці, і французи надали можливість застосовувати ракети, це дуже важливо свої, які можуть бити на сотні кілометрів, Scalp, Stop, Shadow. Від американців зовсім недавно, вони прийняли, Байден прийняв таке рішення, і німці, ну, це в першу чергу артилерія до 40 кілометрів, Хаймерс до 80 кілометрів і Петріот, який може бити по повітряним цілям на території Російської Федерації. Ну і Санті, скоріше, цього від французів теж. Що саме з цього залучалось, тут є питання. Тобто, поки, ну, офіційно, скажімо, відносно атакамсів не сказано про те, що отримали зняття заборони, не кажучи про те, що на страдальні F-16 так і поки ще не заведені в Україну. Пане Ігорю, ну це ж створює для росіян абсолютно, як на мене, новий вимір і нові завдання в цій війні. Тепер потрібно певну частину свого особового складу, техніки, якось приховувати, змінювати логістику на власній території. Місто тут вичення війни писав про те, що 16% тепер території Російської Федерації можна буде уразити за допомогою західної зброї. Як на вашу думку, з огляду на те, як загалом Росія проводить воєнну кампанію проти України, як швидко реагує на нові виклики, на нові поставки західної зброї також до України, як вони здатні там протягом кількох місяців, а можливо тижнів, перебудувати повністю історію з тим, як вони, власне, свою армію, ну, ці логістичні маршрути, які сьогодні є, по яким, швидше за все, будуть наноситись удари? Ну, безумовно, вони реагують. Безумовно, вони зробили висновки подіям відносно початку війни і досить швидко, тому що тут залежить, скажімо, наявність їх озброєння, техніки, військовослужбовців, вимушені це робити. Але ж швидко перебудуватися такої можливості, ну і такі дії вони не показують. Хоча, скажімо, в порівнянні з тим, наскільки повільно допомагають, роблять зміни наші союзники, тут ще є великі питання. Тому а війна передбачає реакцію в першу чергу і прийняття рішення. Тобто той стає більш ефективним, хто працює супередженням, виявляє ситуацію, оцінює і приймає рішення до застосування своїх сил. Тому наша справа всьому використовувати якби нові можливості, не в повному обсязі, але ж все ж, значить, все більше широко розповсюджувати такого роду нанесення ударів, ну і відслідковувати, як на це реагує
керівництва військово-російської федерації для того, щоб їх адаптацію зробити якомога більшу по терміну. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, як нові можливості Збройних сил України безпосередньо вплинуть і наскільки швидко вплинуть на ситуацію на Харківщині, бо звернув увагу на сьогоднішнє повідомлення Володимира Зеленського після спілкування з головком Сирським. Він якраз про Харківщину написав про те, що там Збройні сили наносять контрудари, а ось на Донеччині ситуація найбільш важка і потребує стабілізації. Саме так, тому що більш увага мас-медіа приділяється Харківському напрямку, тому що це більш новий інформаційне. Ну і напрям на Харків дуже наше друге місце по потенціалу, будь-якої точки зору. Це дуже важливо. В зв'язку з тим, що на початкових етапах і діях ворог мав успіх, а зараз проводиться саме операція щодо стабілізації, і як на безпосередньо Харківському напряму Ліпці ворог не може цей населений пункт взяти, намагається обходити на флангах, йому це теж не вдається. І на другому напрямку, під напрямку, якщо хочете, північно-східному, Вовчанськ, вони зайшли в місто, почались бої, захопили навіть середину міста, але були вибиті вітіля. І намагання зробити теж обхід східніше і західніше, західніше біля річки Вовча, їм це теж не вдалося. Тобто ці плани були зруйновані, і ті резерви, які додаються на цих напрямах, всього безпосередньо от на Харківську десь вже 50 тисяч на території Росії, і ті, які зайшли і воюють на території України, їм цього недостатньо для того, щоб просуватися на цих напрямах вперед. І тому організовують, щоб відволікати увагу, а ще краще з їх точки зору, щоб ми перекидали відкілясь війська, краще всього, наприклад, з Харківського напрямку на Сумах, і там проводять інформаційно-психологічну операцію. Там відносно населеного пункту, який тут наближений до кордону, лінія оборони по ньому не проходить, і тому вони заводять туди диверсійно-розвідувальні групи, тіктоковські знімають відео для того, щоб показати, як би діяльність, хоча наші наносять ураження, вони відступають. І на поточний час, десь там глибше на території Російської Федерації, формують до 10 тисяч військовослужбовців, але це не означає, що вони будуть застосовувати саме на Сумському напрямку. Тобто варіанти у них є, чи підсилити свої можливості щодо наступу на Харківському, чи відкривати новий напрям на Сумах. От ближче тиждень, скоріше всього, будуть прийматися рішення. Тобто протягом тижня ми дійсно можемо, я так трошки підсумую, побачити, можливо, за вашою аналітикою, і новий фронт на Сумщині, на жаль. Ну, я не можу сказати, що сам це саме цілий фронт, а напрям діяльності ведення бойових дій таке може статися, якщо оці резерви будуть заводитись на ці напрями. Ми пам'ятаємо, що генерал Скибіцький, представник Головного управління розвідки, ще декілька тижнів говорив, що наша розвідка з'ясувала і виявила ці два плани проведення наступальних дій як на Харків, так і на Суми. По Харкову це вже реалізовувалось, як ми знаємо, і стан, який я обговорила з вами, а відносно Сум, має таку потенціал такий. А чи буде, я вже про це сказав, тут треба їм прийняти. Ну, вони працюють над тим, щоб приймати рішення, де будуть більш ефективні, чи нарощування зусиль на Харківщині, чи відкриття другого напрямку дій на Сумщині. Пане Ігорі, тоді давайте поговоримо про, до слова, операцію Головного управління розвідки, які ви вже згадували. Власне, сьогодні також мав розмову з паном Юсовим, представником Головного управління розвідки, і він каже про те, що він, в принципі, повторив вчорашню інформацію, що точно знищено один Су-57, другий можливо, але Головне управління розвідки це не може
підтвердити. Але менше з тим, він також згодом ще дав ще один коментар, що Путін дуже незадоволений цією вдалою операцією ГУРУ. Але все ж таки це який створює виклик, певно, що для російської системи ППО, бо їм треба і нафтобази захищати, і військові об'єкти захищати, і тоді, певно, що і всі інші, і лінію фронту, яку вони також створили, прикривати і захищати. Ну, по-перше, в мене питання, на що можуть зробити сьогодні пріоритет у захисті росіяни? А друге питання, чи є їм чим зробити загалом? Все ж, по-перше, треба сказати про цілі, які були вражені. Літак Су-57 заслуговує цього. Вони подають, що це їх ноу-хау. Літак п'ятого покоління, що не відповідає дійсності по оцінкам закордонних джерел. І вони його не інтенсивно застосовують в такому невеликій кількості, він має місце. Експериментально доводять. Ну і зрозуміло, в зв'язку з тим, що пошкодження чи виведення зі строю H2 і зразу одночасно це виграває таку важливу роль. І це серйозне досягнення наших сил оборони України. Про це перше, що треба сказати. І на цьому, бачите, це Астраханська область. На цьому аеродромі я всій час бував. І те, що є можливості, там не така потужна, і вони не підсилили суттєво протиповітної оборони. І бачите, в зв'язку з тим, що географія розширюється, значить, працюють наші ударні дрони, працює ракетне озброєння наших союзників, а також діють спецзагони наших структур, головне управління розвідки, СБУ, сили спеціальних операцій, і все це якби має тенденцію нарощувати свої зусилля. В такому вигляді, навіть з урахуванням того, що в Російській Федерації підприємства воєнно-промислового комплексу самі виробляють комплекси, і зенітно-ракетні, і винищувачі, але об'єктів стає все більше, і вони не йде знищення відповідних засобів, і вони не встигають. Тобто зовсім недавно було враження декілька комплексів в Криму, наприклад, в районі Джанкої С-400 і там Євпаторія, Чорноморська С-300. Ну, я хочу сказати, що от локації ці, вони були відомі ще з радянських часів, тому що вони вигідні з точки зору раціональне застосування засобів протиповітної оборони. Тому там розташовують, хоча з іншої сторони вони ж розуміють, що ми знаємо, і в нас свій час стояли на цих позиціях офіційні станції, тому що по географії, по висотам це вигідно, але треба мати на увазі, що може сторони, яка має ці радари, це одна позиція, а з точки зору того, як вивести зі строю, як знищити ці позиції, іншої сторони зовсім інше. Це весь час треба пам'ятати. Оскільки вони лінуються, а ми це використовуємо, то вдається знищувати тут за два дні. Дуже важливі для нас не тільки їх станції, а і зенітно-ракетні комплекси. Там відбувалась детонація ракет на пускових установках, тобто відбувалось фактично суттєве враження цих трьох зенітних ракетних комплексів, і це принципово важливо. Пане Ігорю, наостанок давайте поговоримо про Південь, і мається на увазі сьогоднішня новина, що вночі Збройні Сили України розбили один зенітний ракетний дивізіон С-400 і два С-300. Це одна частина новини з Півдня. А друга частина прийшла від речника Сил оборони Півдня Дмитра Плетенчука. Він каже про те, що після ураження кораблів Росія патрулює Чорне море підводними човнами, тобто не виводить свої надводні ракетоносії, ну і загалом військові човни. Пане Ігорю, з огляду на ці два новини, по-перше, ми частково знищуємо російське ППО в Криму, а по-друге, росіяни бережуть свої кораблі і використовують підводні човни. Як би ви оцінили
сьогоднішню ситуацію в Криму для росіян і її перспективи? Вплив засобів ураження Сил оборони України на військові об'єкти в Криму з точки зору знищення літаків, аеродромів і засобів протиповітряної оборони по зенітно-ракетним комплексам і радарам я вже проаналізував. Можна подивитися, продовжується нанесення ударів за останні часи і по аеродромам, по літакам на аеродромах в Криму. Це дуже важливо. Причому є такого роду досягнення після того, як, наприклад, були уражені командні пункти Чорноморського флоту, і основні, і запасні, а також командний пункт протиповітряної оборони і авіації в Юхарян і Балки. Вони це перенесли все в Більбек, об'єднання, тобто вихід, шукали наші сили, нанесли і туди удар, тобто крім знищення безпосередньо літальних апаратів по аеродромах в Криму, ще наносяться удари по системі розвідки і управління. І це стосується як Чорноморського флоту, який вже на стратегічному рівні ще в минулому році потерпає, скажімо так, і наступний етап по силам, які знаходяться в Криму, це авіація і комплекси, засоби протиповітряної, протиракетної оборони, то, що ми бачимо зараз. Це дуже важливо в зв'язку з тим, що після того, як наносяться такого роду удари, знищуються такого роду цілі, більш ефективно можуть діяти наші засоби ураження, про які ми теж говорили, в тому числі тут діяти ще і американські атакамси. І діють досить ефективно, незважаючи на те, що тут старі бойові частини, значить, касетні, але вони ефективні під час дії по живої сили, а і легко броньованим об'єктам ворога, що ми і спостерігаємо. Пане Ігорю, вдячні вам за те, що знайшли час для Української правди. Для глядачів, нагадаю, Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу у 2006-2010 роках та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову вподобайками та коментарями. А якщо ви вперше на YouTube-каналі Української правди, не забувайте підписуватись на нас і таким чином долучатися до більш ніж мільйона розумної аудиторії.